частина дуба. Лежить. Живого. Пеньки вон тільки. По чому тут сказати, що воно хворе? Ніде не видно, щоб всихали верхні гілля, щоб всихало, чи верхівка всихала. Ну не видно, абсолютно. Але його зрізали, бо то треба було відібрати асортимент. Це вже третя ділянка, яку ми зафіксували, де йдуть грубі порушення, де під видом санітарних заходів вчиняється злочин, знищуються живі, здорові дерева. Як бачите, повністю ліс весь зелений, сухостоїв тут немає. Дубу цьому років 60-70, з нього знизу виступив сок, що означає, що воно повністю здорове. Нами було випадково виявлено замічена машина, яка виїжджала з повороту сюди. От, КАМАЗ затинтований, і ми його не догнали, бо, на жаль, у нас машина не мала таких технічних можливостей, щоб за ним проїхати по цих дорогах. Але ми сюди прийшли і виявили тут по місті цю ділянку, де були працівники, де стояла їхня техніка. Сьогодні тут тільки є от один прицеп, вони, скоріше всього, приїхали сюди це все вивозити. На площі 1 гектар відведена суцільна санітарна рубка. Підтвердженням того, ми стоїмо біля дуба, який зрізаний. Далі ми бачимо крону, здорову крону, зеленим листям, жодних признаків всихання. Як і жодних признаків всихання не мають сусідні дерева, які рядом стоять. І саме головне, ми знаходимося в самому центрі заказника Зубр, де саме основне місце проживання, перебування зубрів. Де згідно законодавства і нормативних документів на цій території забороняється такий вид рубок, як суцільні санітарні рубки. Добрий день. Добрий день. Лісничий, Звірського лісничого, Олександр Васильович Доля. Це ми вчора вас чекали, не дождалися. А вас як звати? А мене звати Віталій Феодосій Жабчук. Ага, я поняв. Ціль вашого візиту. Ми приїхали перевірити, що тут проходить за рубка. Ви лісничий, почекайте, ви підписувались в акті лісопатологічного обстеження. Яка тут хвороба? Є лісопатологічне обстеження. Яка хвороба? Коли вона проводилася? Всі документи, які вам потрібні. Тобто ви не знаєте, коли воно проводилося? Все я добре знаю. А на підставі чого маю вам пояснити? Об'ясніть мені, будь ласка. Приходите в лісгосп, відксеруємо всі документи, які даєте запит. Патологічне, всі обстеження, все даємо. Лісорубну квитка, кількість продукції, які всі вам документи, які треба, надаємо. До директора не можу дозвонитися. Я зрозумію. Буде директор сидіти. Скаже йому всі документи. У Держлісгоспі, що дуже дивно, навіть секретаря не виявилося на робочому місці. Ні директора, ні головного лісничого. Зустріли інженера лісового господарства, який, попри свої посадові повноваження, відмовився нам надати екологічну інформацію. Тобто показати правостановчі документи, які підтвердили б законність даної рубки. Заказы по зубам.